партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Усі, хто до змін на дворі небайдужий, хто хоче про завтрашній день знати дуже, хто зустрічей нових нестримно чекає, у тернопільській погоді знову вітаю. Літо грається сонцем і спекою з нами, а наступного дня поливає дощами. Знову зміни на захід країни грядуть. Ті, хто знає прогноз, про це вже гудуть. Добрий день, мене звати Андрій. Я прочитаю прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 11 червня нас чекає хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, місцями сильні зливи, гроза, а подекуди навіть град. Пориви вітру під час гроз до 20 метрів за секунду, температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, в день від 20 до 25 градусів вище нуля. Добрий день, мене звати Олеся. Прогноз погоди для тернополян. На 11 червня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Короткочасний дощ, вранці та вдень, сильна злива, гроза, град, пориви вітру під час гроз до 20 метрів за секунду, температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, вдень від 21 до 23 градусів вище нуля. А ще я хочу побажати усім гарних канікул та теплого сонячного літа. Парасолька, до речі, у будь-який час. Чи промінчики сонця ллються на вас, чи змиває дощ втому і лінь із людей. Тож беріть із собою її кожен день. А поки чекаємо нового тепла, я, Оля Савуляк, кажу вам па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.